Депутати затвердили розпорядження міського голови у міжсесійний період, який стосується змін субвенції держбюджету місцевим. Також узгодили бюджет з рахуванням змін, які внесені протягом бюджетного періоду. Внесли уточнення головних розпорядників коштів по загальному та спеціальному фондам. Збільшили прибуткову частину бюджету за рахунок субвенції з Петровської міської ради. Розподілення субвенції з Петровського поссовета на школи, знаходящиеся на території Петровського горсовета, в сумі 20 тисяч. При этом школа номер 22 получает 10 тысяч на материалы для ремонта актового зала, и школа 36 также получает 10 тысяч на приобретение мебели. Ще депутати розподілили вільний залишок на 1 січня 2011 року. Управление образования Краснолуцкого городского совета для организации питания учеников начальных классов в сумме 235 332 гривны. В связи с увеличением тарифов на энергоносители выделяем дополнительные средства управлению образования Краснолуцкого городского совета в сумме 970 252 гривны и управлению здравоохранения дополнительные средства также на энергоносители больницы города Петровска в сумме 300 тысяч. Також на сесії внесли зміни у перелік об'єктів, видатки на які у 2011-му проводяться за рахунок бюджету розвитку. Розглянув первоначальні з розходів, виділити управлінню здравоохранення средства на капітальний ремонт системи отоплення больниці «Известия» в сумі 113 709 гривень, щоб закінчити отопительному сезону, а також перерозподіляємо асигнування з общого фонду в спеціальний фонд по управлінню образованням Краснолуцкого городського совета в сумі 11 тисяч і управлінню здравоохранення Краснолуцкого городського совета для реконструкції щитової дужі больниці «Известия» 23 208 гривень. Депутати затвердили статут комунального позашкільного навчального закладу еколого-натуралістичного центру. Он сейчас находится на базе 5-й школы, туда съезжаются школьники со всего города. Это был кружок на базе 20-го общества. А сейчас это самостоятельная единица, которая дает хорошие результаты в Малой академии наук, в областных различных корпусах. Поэтому был смысл, мы же на сессии решали с вами создать такой центр. А теперь для того, чтобы работал он, необходимо... На сесії узгодили прийняття на баланс лікарні «Известия» медичного обладнання. Обговорили утримання сторожей у закритій 26-й школі. Заслухали питання про передачу житлових будинок на баланс та СББ. Усього місцеві депутати розглянули більше 20 питань. Олена Тарасенко, новини, телекомпанія «Луч».